Український Севастополь атакували надводні безпілотники. Принаймні, про це заявляють окупаційні чиновники. Мовляв, вночі ворожий Чорноморський флот відбив кілька атак на місто. Росіяни повідомили, що буцімто один безпілотник збили, і ще один нібито вибухнув сам. Про безпілотники і авіацію в цілому, про перспективи F-16 говоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю. Ну, ми вже торкнулися почасти ситуації з цими надводними безпілотниками, які нібито, за версією Розважаєва, губернатора Севастополя збили, да, проти морські сили РФ. Але в мене питання, якщо збили, ну, припустімо, що збили, але ж якщо ці безпілотники надводні можуть, або підводні, такі випадки теж були, значить, на такі далекі відстані рухатися, то чи можна припустити, що їх в рази може бути більше, із 10 хоча б один влучить у ціль? І друга частина запитання, якою тоді є пріоритетна ціль для наших оборонців? Ну так, питання більше до наших побратимів з ВМС, але зрештою безпілотники зараз є всюди, навіть, як ви кажете, підводні, надводні, повітряні і так далі. Тут не вперше застосовується, ми бачили, як окупанти вже намагалися їх знищувати, так, ті всі кадри теж облетіли, і саме тому армія дронів, це таке от питання, так, збори коштів на те, щоб було більше такої зброї, яку важко збивати. Здавалося, от ракети, так, технологічні, які пускають по нас, це складна ціль. А от звичайні надводні безпілотники, які рухаються по водній поверхні, це доволі таки теж непроста ціль, яку важко вразити. Тому всі засоби на сьогоднішній день сучасного ведення бою з використанням БПЛА різних типів будуть нарощуватися і в подальшому. І робить це Україна, ну, на жаль, це робить і Росія. Вчора, власне, і за минулу добу знищено було чимало БПЛА, такі як Мерлін, такі як Орлан, такі як ланцети. От бачите, ланцети раніше не вдавалося так багато знищувати. Зараз уже щоразу більше російські ударні дрони сили оборони призвичаїлися, так сказати, так би мовити, знищувати. Тому безумовно і засоби ударні, так, ударні БПЛА, і засоби протидії проти них потрібно нарощувати нам обов'язково. А тоді завдяки чому нам вдалося зараз, здається, зараз більше їх знищувати? Саме навички з'явилися, чи йдеться про новітні засоби збиття? А це все вкупі: досвід, навички, новітні засоби, ну, помножити на величезне бажання людей розвиватись. Так, на фронті дійсно люди, які мають великий досвід і шукають нові методи протидії, озброєння, яке застосовується проти України. Ну, як не крути, все новітні. Так, навіть якщо використовуються якісь примітивні засоби, все одно вони, ну, ніде такої практики у світі немає. Тому українські захисники і наше виробництво, яке теж, зрештою, нарощує оберти, пристосовується до реалій сучасної війни і беруть, і виготовляють новітні засоби. Все, навіть банальні квадрокоптери, з яких скидають ті ж самі гранати ВОГи, це теж винахід, ну, власне, цієї війни. Пане Юрію, не про банальні засоби, ще трошки про безпілотники і ударні, зокрема, які використовують по нашій території. Якщо говорити про новітні засоби, американці потішили, адже передали в останньому пакеті на 2,6 мільярди 10 новітніх комплексів з лазерним наведенням. Як оцінюєте їх в протидії, наприклад, іранським шахедам, які повсякчас теж модифікуються? Вже ж є новини, що в чергових партіях вже постачає новітні шахеди, а новітні ударні безпілотники, які можуть повертатися на базу запуску. От щодо протидії, оці системи UAS, так звані, да, вони будуть ефективні? Вони будуть значно ефективніші, ніж, скажімо, крупнокаліберні кулемети чи ті ж самі зенітки, наприклад? Ну, бачите, це комплекси, власне, якщо про них йде мова, це комплекси малого радіусу дії. Ми розуміємо, скільки їх потрібно на кожну точку поставити. Що таке там 5-10 комплексів? Ну, це прикрити десь один об'єкт, десь, ну, важливий і так далі. Якщо б їх було, ну, дуже багато, то тоді б воно було ефективно. І я хочу сказати, що ефективність мобільних вогневих груп, озброєних, власне, стрілецькою зброєю, кулеметами, а до них вже додається і при пристрої нічного бачення, тепловізійне обладнання, оптика,
і прожектори навіть ті ж самі. Ну, якщо ви кажете лазери зараз, так, то я думаю, що ефективність мобільних вогневих груп зростатиме. Ми в таких реаліях сьогодні, що ну, не можемо ми покрити всю територію країни засобами ППО. Петріоти надходять, так, але і С-300, і Буки теж недовговічні. Так? Тут треба розуміти, що ця техніка теж на межі можливостей, і ми поступово йдемо по шляху заміни радянського парку техніки, зенітно-ракетних систем. Ну, а мобільні вогневі групи – це те, що ну, вдалося зробити і вдається нарощувати, тому що ефективність вони щоразу показують більшу. Навіть радіотехнічна бригада, яка призначена, там їхнє і призначення більше відстежити повітряний простір, минулого разу знищила ну, фактично половину там із 10 БПЛА, здається, якщо не помиляюсь, і саме вночі. І це важливі моменти, які повинні враховувати подальше. Установка «Петріот» вже зайшла на бойове чергування, з ваших слів. Тепер можемо збивати балістику, але давайте ще раз проговоримо, яку саме. «Іскандери» – так, а яка протидія проти кінжалів? Дивіться, тут і кінжали, і «Іскандери». Ну, не було ще таких варіантів, щоб ми збивали «Іскандер-К» – крилату ракету з нашими звичайними зенітними системами. «Іскандер-М» – це вже балістична ракета, яка летить по балістичній траєкторії. Тобто вверх і опускається на великій швидкості вниз. Тобто падає. Балістика – це падіння. Так? Ціль падає. І тут повинні бути зенітні керовані ракети, здатні вражати саме балістичні цілі. Ну, важко сказати зараз 100%, що буде збивати там кінжал «Іскандер». Щоб це зрозуміти, потрібно зрозуміти це на практиці, випробувати цю систему в реальному бою. І я думаю, що результат буде непоганий, тому що «Петріот» – одна з найкращих зенітних ракетних систем у світі. І сам ПТІ, зокрема, теж – це два комплекси, які здатні воювати проти балістики. І ми розуміємо, що теж посилення цих систем – це теж посилення в цілому нашої ППО і посилення одного, двох, трьох, як, скільки, ну, чим більше буде комплексів, тим краще напрямків, де можна відганяти російську авіацію. Я вже ну, про це теж багато говорю. Нам треба відтіснити їх подалі від лінії боєзіткнення наших кордонів, тому що бомби вони продовжують застосовувати щодня. Щодня ви бачите, які руйнації від них відбуваються. Але бачите, знову ж таки, все впирається в кількість. Це те, на чому ви наголошуєте, що чим більше, тим краще, звісно. І це стосує, але старт покладено, да? Наприклад, по «Петріотах». Хотілося б, щоб і по авіації все ж таки, сучасні і американські, або західних зразків теж було старт покладено. В тому числі ми говоримо про F-16. Як ви оцінюєте в подальшому перспективу? Якщо говорити про березень місяць, була заява пана Голубцова Сергія, очільника авіації повітряних сил, що нашим пілотам потрібно буде 6 місяців, не менше, щоб навчитися. Чи можна припустити, що не менше, ніж за 6 місяців у нас з'являться F-16, тоді, коли вони потрібні вже зараз? От, власне, про 6 місяців казав я в багатьох випадках, а пан бригадний генерал Сергій Голубцов сказав, що знадобиться значно менше терміну. Чому він так сказав? Тому що відбулось оцінювання наших двох льотчиків з бойовим досвідом, які були в Сполучених Штатах Америки, де пройшло їхнє оцінюване тестування. Їх подивилися. Так, але вони там літали на симуляторі. На симуляторі, так, так званому. Да. Ну, це так, були, а, власне, не літаки. Спочатку симулятор, а потім тренажер. А це різні речі. Тренажер – це вже повністю копія літака. І зроблено висновок, що знадобиться, і сам бригадний генерал Луцов теж заявив, що знадобиться значно менше, ніж 6 місяців, щоб опанувати F-16 чи інший, такий, скажімо, літак. Тому льотчики готові тут без питань. Ну і тема F-16, як там хто б не казав, вона не сходить з порядку денного. Те, що зараз прийнято рішення на Рамштайні все ж таки посилювати ППО, посилювати наземні зенітно-ракетні системи, ну це можна, знаєте, простими словами теж порівняти, що от є пожежа, є от вогнегасники, треба гасити, так? Поки їде пожежна машина, ми маємо використовувати ті засоби, щоб її локалізувати. От, власне, така сама ситуація зараз в F-16, ми повинні розуміти, що питання непросте, але воно все одно буде пріоритетним для нашої держави. Дякую, пане Юрій. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.